Ліна Костенко. Хай буде легко дотиком пера. Хай буде легко дотиком пера. Хай буде вічно спомином присвітлим. Цей білий світ, березова кора, по чорних днях побілена десь звідтам. Сьогодні сніг, і ти вже поривався. Сьогодні осінь похлинулась димом. Хай буде гірко спогадом про вас. Хай буде світ спогадом придивним. Хай не розбудить смутку телефон. Нехай печаль не зрушиться листами. Хай буде легко. Це був тільки сон, що ледь торкнувся пам'ять устами.